Вулиця Корзо у центральній частині Ужгорода. Понад місяць тут були зачинені магазини та кав'ярні. Нині ж працівники повертаються до роботи. Протирають вітрини, готують маски, антисептики для прийому відвідувачів. Підприємець Олексій Хименець каже, щоб його магазин годинників та ювелірних виробів повноцінно запрацював, потрібно до 3 днів, хоча клієнтів уже обслуговують. Специфіка нашого бізнесу заставляє нас тримати товар в якісній формі. А так як ми були закриті, то цей більше як місяць випав з нашої роботи. Нам, напевно, потрібно мінімум 2-3 дня, щоб в своїх об'єктах, на своїх торгових площадях навести нормальний порядок і вже покупцю представитися в тій формі, в якій ми маємо виглядати. Люди вийшли на роботу, тому що були теж певні сумніви, знаходячись так довго без роботи, більш-менш з нормальним настроєм починають готуватися до роботи. Через червону зону на Закарпатті до Ужгорода не могли дібратися жительки сусідніх Онуківців та Домолинців. Нині до обласного центру вперше за понад місяць приїхала Катерина Шипотіло. В аптеку подивитися, карточку маю в аптекі у городі, трошки знижка. І ну, це моя дитина маленька, поламався, пилісос треба, щоб було чистенько. Ну, памперси їй треба дитині купити такої. Жовтий рівень дозволяє відчинити кав'ярні та ресторани з 7 ранку до 24 години. Однак за одним столом має бути не більше 4 людей, а відстань між столиками – не менше 2 метрів. У цій зоні, згідно з рекомендаціями МОЗу, можна проводити масові заходи, культурні та спортивні, але з перебуванням однієї людини на 4 квадратні метри. Зали ж повинні бути заповнені наполовину. Кінотеатри, театри та інші заклади культури можуть працювати, але при заповнюваності зали до 50%. Через заборону торгувати непродовольчими товарами понад місяць удома була продавчиня Ольга Кирлик. Її колеги на роботу ще не вийшли. І тепер нема що тут сидіти, взагалі нема. От, там десь на 50 гривень продали, та і все, одні нерви, та і все. Більше нічого. Прийшла, подивилася, вроді по телевізорі говорили, що можна, та й так от вийшла, а так не знаю, що далі буде. За 6 днів до виходу Закарпаття з червоної зони в області відновили регулярні пасажирські перевезення. В Ужгороді громадський транспорт почав працювати 6 квітня. Нам дуже було важко, бо дивіться, і на покупки йти, і та, як, наприклад, я і на дачу добиралася. Куди їдете? Ну, на Занковецьку, вона біля мого дому так і зупиняється, вона брала товар. Та жовта зона має і обмеження. Заборонено перебувати на вулиці без документів, відвідувати заклади освіти, якщо на самоізоляції понад 50% учнів та персоналу. Увесь перелік на ваших екранах. Андріана Курта, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.